Як отримати Twitch Drops або ключ від Arena Breakout, а все доволі просто. Для початку, для того, щоб знати, коли будуть Twitch Drops, вам потрібно підписатись на офіційний Discord сервер цієї гри. Посилання, якщо що, буде в описі або на офіційному сайті. Після того, як ви ввійшли в Discord, зліва вибираємо Events News, і тут пишуть, коли будуть Twitch Drops. Якщо що, то сьогодні вночі, о 3-й годині ночі, буде ще один Twitch Drops. Будуть роздавати близько 80 тисяч ключів. Далі переходимо на цей сайт, посилання також буде в описі. Листаємо нижче. І зліва вам треба буде зайти під своїм аккаунтом, який ви зареєстрували на офіційному сайті, або зареєструвати новий. Справа вам треба буде підключити свій Twitch аккаунт з якого ви будете дивитись стрім. І для того, щоб отримати ключ, вам потрібно зайти, коли почнеться Twitch Drops, на будь-який стрім на Твічі, де включен Twitch Drops. Вам треба буде подивитись одну годину стрім. Після цього вам прийде повідомлення, що ви отримали ключ. Далі ви переходите знову на цей сайт і натискаєте цю кнопку знизу Get Your Invite Key. І далі вам нічого не треба робити. Ваш ключ автоматично прикріпляється до вашого аккаунту, під яким ви зареєструвались. І вам треба буде зачекати приблизно десь одну добу для того, щоб вам активували ваш аккаунт. Щоб ви розуміли, ви одразу пограти в цю гру не зможете. Вам треба буде дочекатися того, щоб вам активували ваш аккаунт. Ви одразу зможете скачати лаунчер. А гру, можливо, одразу не зможете скачати. Вам треба буде зачекати декілька годин, можливо, а можливо, і зразу скачаєте. У всіх по-різному. Сподіваюся, я все зрозуміло пояснив. Ну, а з вас, як завжди, лайк і підписка. І не забуваємо Половитись на твічі, стріми проходять кожен день.